хочу наголосити на тому, що, напевно, сьогодні ми маємо шанс зробити справді історичне рішення в напрямку української культури. Тому що телебачення – це не закон лише про телебачення, це закон загалом про розвиток української культури. Тут багато говорили про тоталітаризм, що це от нав'язування більшості волі меншості, що це не європейські стандарти, абсолютно європейські стандарти. Такі закони існують в низці країн Європи. Тоталітаризм був, це коли на українській землі знищували українську мову і забороняли нею говорити. Досить займатися підміною понять. І я дуже вдячна за підтримку цих поправок, що ми сьогодні не розбалансовуємо закон, який буде працювати на Україну, на українську культуру, на українських виконавців, акторів, режисерів і на кожного, хто просто шанує свою країну, в якій народився, в якій живе і в якій розвивається. Прошу підтримати. Голосуємо, колеги. Прошу підтримати. Давай, щоб 300 голосів було. – 269 – за. Закон прийнято. Вітаю, колеги.